На Київщині українці, які втратили майно через збройну агресію росіян, стають учасниками спеціальної програми, ініціатором якої виступив американський меценат за підтримки обласної військової адміністрації. Анатолій Журавльов побував у містечку для переселенців і далі його репортаж. На урочистостях до Дня Святого Миколая у містечку Хансена, що у селі Тарасівка, зібралися сотні людей. Радіємо, що ви з нами, радіємо, що у вас нова оселя. Хай буде повна світла, радості, любові, сміху. Нові мешканці у містечку – це сім'ї переселенців, які втратили житло через російську агресію. Боже, як гарно, таке ще нове. Ельвіра разом із сином заходять до квартири і вперше бачать свою нову оселю. Це наш чверть сім'ї. Це Патрік. Ось так. Він також буде тут жити. Він також у нас з нами тут путешествував по всій країні, по всій країні. Сім'ю Ельвіри окупанти двічі позбавили житла. Спочатку у Волновасі, потім у Бахмуті. Там я з чоловіком несла службу, дитина разом з нами. Потім вже там так сталося, що із Бахмута прийшлось виїхати. Син поступив до ліцею, до Київського. Я зрозуміла, що через пів країни до нього їздити, це просто це дуже складно. І тому постійно сюди їздила. І от зараз є такий шанс, що ми будемо хоча б на вихідних з ним разом. Чоловік в мене проживає у військовій частині, він зараз там служить, він буде приїжджати в звільнення. Можливість облаштувати нове сімейне гніздечко в Ельвірі з'явилося завдяки ініціативі американського бізнесмена і благодійника Дела Хансена та за підтримки Київської обласної військової адміністрації. Допомагала з документами дозвільними, з проведенням світла, інших комунікацій, і допомагає під час відбору людей, тобто комісійно ми відбираємо людей, які втратили житло. Також ми долучаємося з соціальними службами Київської області, з Делею Хансеном, щоб шукати робочі місця для цих людей, які переїхали. Містечко Хансена почало розбудовуватися у червні цього року, і це вже друга черга квартир для переселенців. Кожна родина може жити тут до 5 років. Такі проєкти, вони дарують мені віру в те, що диво є. Диво є і треба вірити, треба... Ми, звісно, будемо збирати на своє житло, але це шанс, щоб назбирати, бо ви розумієте, як це зараз дорого і, можливо, що дійсно у нас з'явиться своє житло, а поки у нас таке чудове буде тимчасове житло. У Київській ОВА зазначають, загалом вже до кінця грудня в містечку житимуть майже на 1,5 сотні родин більше. Я радий бачити стільки дітей і стільки усміхнених облич. Сподіваємося, в нашому містечку ви знайдете любов і затишок. Думаємо завітати до вас вже у лютому чи березні і зможемо обійняти вас особисто. У планах посадовців і мецената – подальша розбудова містечка, а також зведення школи та дитсадка і проведення 3-ї та 4-ї черг заселення українців, яких росіяни позбавили домівки. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».